Всім привіт, народ! Це в нас друга серія по проходженню Need for Speed Payback. Хто не бачив попередню, посилочка в описі, або підказочка в верхньому правому куті. Бажаю вам приємного перегляду. А ми продовжуємо проходити, власне, гру, да. В нас тут доступна перша гонка. Але я дуже хотів дізнатися, на чому я такому цікавому їжджу. Пам-пам-пам. Тут можна десь таке подивитись? Блін. Ладно, газуємо на першу гонку. GX. Ставимо міточку. І let's go з пробуксовочкою. Та ти що? Як батінька. Музичка вже нас лупашить. Саундтреки тут, звісно, класні. Ага, нам сюди. Я чуть не провтикав поворот. Блін, як мені цікаво, що це за машина. Слухайте, народ, якщо ви хтось знає, напишіть в коментарях, бо я що-то туплю. Я її в попередній серії спутав з Nissan Z-серії Fire Lady. Але я, мені більш ніж здається, що це не вона. Ого. Непогано я тут шикану прийшов. Блін, місто класне. І, до речі, я вам скажу, дуже незвично бачити той. Ой-ой, тут треба було затримати. Ну, в принципі, я вибрав досить непоганий варіант, щоб спинити машину. Ну, давай, старт, погнали. Зараз буде наша перша гонка. Ну, не перша, ми там на Кьоніксі, але то на Кьоніксі це не була гонка. Це ми там машину крали, можна сказати. А потім тікали від поліції. От зараз буде гонка. Так, з пробуксовочкою. Зразу закість. А я, до речі, коли нажимаю закість, всі боти нажимають закість. Так, у нас тут такі прикольні машинки, малопотужні. А, я думав, той кущ можна проїхати. Чітко. Цікаво, чи я тепер їх не здожену. Ну, по ідеї, мав би, бо це перша гонка, вони тут взагалі ізичні. Угу. Ну, в принципі, що я можу сказати? Дуже класно їхати, коли ти не знаєш дороги. Пацки, що ви таке той? Коло широке берете. Треба вущі в повороті їхати. Чікс. Та. Бам. А ну-ка. О, бачите, я нажав азот, і оцей спереду зразу теж такий. А спущу-ка я азот. О, в бочину мені. Каже, мало ти, друг мій, кут тримаєш в дріфті. Так, пробуємо ще раз на азоті гнати. Ой, це той. Це Нісанчик. 240 SX. Або 200 SX. Чікс. Ух ти, шо? Шо я сповнив? Шо я сповнив? Дружок, що ти сповнив? Перед самим фінішем майже мене взяв. Я зараз був переляканий. Я був в шоці. Так. Перша гоночка за нами, само собою. Ой-ой-ой-ой-ой. Серйозно? А в мене після гонки вона така і лишається? Непогано. Ну, їй пасує, але... А ну, бернаут присутній. Так, нам зразу доступна наступна гонка. Газуємо і на неї. Правильно? Правильно. Закриваємо карту. З азотом. Чікс. Тут з ручничком. Але, походу, можна було і так зайти. О. Нормально. А дорогу краще тримаю, ніж той Астон Мартін, на якому ми їхали в попередній серії. Сотку миль. Як нефіг. Чуєш, а чого ти в дріфт кинулась? Я ж ручник не чіпав навіть. А отут я ручничка дьорну. Дуже незвично, я не знаю, я вже казав, не казав, бачити Need for Speed в денну пору часу. Це, я пам'ятаю, як я грав Underground, то це only ніч була. Ой, куди це я? Я бачив, мені треба було сюди. Взагалі прекрасно, прикольно споглядати, чомусь сказав прекрасно. Прикольно споглядати, як прогресують ігри. Тому що от не так давно я проходив, ну як, це було давно, але відносно... Це було не дуже давно, коли я проходив Underground перший. І прям... О, у нас машина відремонтувалась, це добре. Це мені буде в нагоді.
Блін, прикольно, я люблю гонки на малопотужних автомобілях. Так, ми нажимаємо азот, і всі боти теж його нажимають. Поїхали. Чіт. На азоті виходимо, і сотка, сотки більше нема. 97, давай, соточка, пішла з горки, як має бути. Ну, ми, до речі, досить круто від них відірвалися. Оп. Гарно, гарно їде. Тут можна через заправочку зрізати. Чуть не впаявся. Це нормально. З тим управлінням я взагалі не знаю, як я це проїхав. Ага, тут у нас круги. Добре. Мене влаштовує. Я от не навчився ще розуміти, в яких поворотах потрібен ручник, в яких ні. На щось таку прикольну можна дуже так плавно регулювати кут повороту. Так, тут все-таки ручничок я дьорну. Тут так само. Тут ми через заправочку. Отак от гиц, гиц. Красиво, красиво прям. Останній круг. 120 миль. Ой-ой-ой, в стінку. Ого-ого, я це все в дрифті пройшов. Это мазот, а собі зарядив, дай Боже. Капець, я від них відірвався. Походу, початкові місії не були розраховані на такого професійного гонщика, як я. Так, тут через заправочку. Ой-ой-ой, це було небезпечно. І отак от бам, дрифтом. Та ти що? Я не знаю чому, я у всіх гонках на фініші дрифтую. Форзі. Ні, тільки в Assetto Corsa я не дрифтував. Декс. Ми пройшли гонку, нам там в телефоні щось... А, нам, от, зразу міточка є. Щось я туплю. Одну милю нам їхати. Погнали. Подивимося, що там. З нас там зараз, по ідеї, має бути ще одна гонка. Але вже на одній прикольній машині. Зараз ви все побачите. Тільки я так і не зрозумів, хто нам ту машину дає. Той чувак, в якого ми Кьоніксек вкрали. Походу, да. Чи ні. Ой. I'm sorry. Чи нам ту тачку дає та Наваро. Тому що якщо нам ту тачку дає Наваро... Коротше, зараз подивимося, може нам скаже. Може не скаже. Так, ось ми тут вже майже приїхали. Нам десь тут завернути бажано. О, по красоті. Ой-ой-ой-ой. Чуть не впаявся. Ось, власне. Взагалі, пісня, а не машина. BMW M5. Так, я не знаю, це КС чи не КС, але походу в ті роки КС ще не існувало, коли ця гра виходила. Да, КС-ки тоді ще не було. Ні, блін. Признатися, бумери дуже гарні, але мене задовбало, що на них їздять всі, кому не лень. Мається на увазі, чувак чуть-чуть більше грошей підзаробив, все, можна купляти М5. Чікс, у нас є гонка. Газуємо на неї. Тільки нам не показало ніякої катсцени, хто нам цю машину дає. Ну ладно. Добре. Ох. Чуть не впаявся, ну нормально. Прикольно. Прикольно. Подобається мені ця вся атмосфера. Місто, гонки. Я тащусь. Ой-ой-ой-ой-ой, кущики. Да, це в справжньому житті бампера, передні, задні і пороги такого б не пробачили. Оце мені би теж в реальному житті не пробачилось. Боже, свали звідси. Ну, батінька їде, ну куди ти трешся? Якась така дорога цікава. Треба швидко орієнтуватися з тими їхніми поворотами на 90 градусів. Ага, тут власна гонка.
Чікс, треба... чому треба зупинитись? Чому не можна на ходу гонку взяти? Ой-ой-ой, які тут ласточки. Порш, Гольф, GTI, походу. О, а ось, власне, Еліна Наварро. О, походу, вона нам дала машину. Але вона що? Цікаво, цікаво. Ну, зараз, коротше, побачимо. Ух ти. GTR 35, та ти що? House Racers, the fix is in. Tonight's winner will be Kingsnake. Ох, обстріли чотки. Ну, до речі, М5, вони капець стріли мають. Так, зразу давайте на азоті. Пішов. Сотку милі, як нефіг. Так, тут з нами якісь цікаві там Бьюік їхав, чи мене паяє. Просто... Ну, я розумію, що це Need for Speed, туди-сюди. Кожен ганяє на тачці, яка йому подобається, але щоб Бьюік проти М5 змагався, ну це, звісно, прикольно. Добре. Поки що позицію не здаємо, але я чую, що мені там в спину дихають, дай Боже. Пробую на азотику від них відірватися. Не шарю. Ну, цей поворот ми вроді без річника нормально проходимо. Оцей 100% хоче дріфта. І зразу на азоті. Чікс. Добре, є. Так, тут не треба. Хоча я думав дьорнути річник. Ну, тут теж так, типа, і треба, і не треба. Там, блін, ми від всіх відірвалися, один челік в мене на хвості сидить. Як би то подивитись, хто це? Чуєш, ти чо? Ніфіга собі ти? Давай, хто це? Я не бачу там. Слушай, я побачив це два світлячка від фар. Чікс. Гарно прийшли. Блін, він мене на хвості сидить, він мені помилки не пробачить. Якщо я десь розшибаюсь, я втрачаю перше місце. От, наприклад, як зараз. Але я був на азоті, тому мене не спинити. О, фініш. Чікс. Я все одно не бачу, хто у мене сидів на хвості. Ми перемогли, да, чувак, ми круті. А от їй щось не сподобалось. Чи я не мав виграти, чи що? Я, походу, мав програти. Або це не вона мені машину дала. Гарно. Що ти недовольна, малиха? Я тебе навчу, як надо ганять. Я тебе ще на Мустанзі в попередній серії, на твоєму корветі паршивому. Ой, головорізів своїх відправила. Дивись, показую один раз. Тут ми робимо так, тут ми робимо так. Тут ми чисто на азотіку. Отак от. Ой, швидкість велика. Чікс. Ох, ніфіга ти, мудак. Ой-ой-ой. Так, я поняв. Ну, в принципі, ой-о, ти ж ямастив. Зараз я вас уработаю, пацики. Оп, на азоті. Давай, намася. Ага, хотіли мене підрізати. Дивися, що роблю, диви. Блін, я хотів... Ладно. Хотів тупо впаятись в нього, а він якось... Я його так різко обігнав, що як стоячого. Не розрахував. А що ти... Що ти робиш? Ася, він мене обганяє, я думав, він мене буде пхати, а він такий, типа, я направо в стіну. Ага, там все, я від них відстав. Непогано. Ні, за мною ще хтось преться.
О, по красоті. Я там за мною ще два придурка якихось женуться. Ну, взагалі, типа, челенджер в теорії може догнати М5, але не на такій місцевості. Тобто це він може би за нею ув'язався десь на драгрейсингу. Ну, на драгрейсингу челенджер, я думаю, порвав би навіть КС. Ой, КС, кажу, М5. Але, о, нормально. Тихо. Але отак от по отаким всяким змійкам М5, вона ж, це ж повнопривідна машина. Ще й з таким антикрилом, ну і прижимна сила там вообще бешена. Сумніваюся, що челенджери би за мною отак от їхали спокійно. Що це таке? Що це за точки? Чому воно мені спочатку... Тихо. Тут нам сюди. Я від них відірвався, походу, да. Бо нам спочатку, нам точка, приїхали ми в одну точку, а нам зразу переключились на інакшу. Ну, газуємо туди. А, у мене ще й таймер йде, йо-моє. Піднажмем. Фікс. Чому вони всі машини їдуть з якоюсь однаковою швидкістю? 140 миль. Я постійно на спідометрі бачу однакові цифри. Да. Я цю машину бачив, але я вирішив ліфтанути просто в неї. Не питайте чому. Я сам не знаю. Ага, в мене якусь парковочку залетіло зі всієї дурі. Да, нам все-таки, походу, цей бумер дав оцей чувак. This has nothing to do with me. What? No. This has everything to do with you. Everything. Their leader is called the Collector, and he's got one addiction. Cars. You ever heard of the Outlaws Rush? Biggest street race in the country. Yeah, it is, and the house is gonna rig it. High rollers putting millions on their man, and he takes a cut from it all. Tonight was... just a test run, and your little stunt gave me an idea. Oh? Look, I've seen you drive. You're the best racer this city has. All we have to do is get you in. Win the Outlaws Rush, and the house and Navarro come crashing down. Bring down the house? Yeah. Not my fight. Save your casino yourself. These are your streets, right? Then this is your fight. What do you think they'll come for next? Оля, там капот побитий. Блін, ну тут вони поговорили, але я взагалі не зрозумів, про що вони говорили. Це біда. Це взагалі печаль. Тому що сюжетка, блін, тут цікава. А я не до кінця викупаю. Так, тут ми отак от гарно боком. Тут зі мною по телефончику базарить. Так, а куди ми, ага, ми люс чимось кудись ми гоцаємо. Давай, давай, бешка, давай. Дай мені 200 миль. Даш мені 200 миль. Тут пряма зараз така симпатична. 170. Ага. Не, бешка, не давай мені 200 миль. Це буде явно забагато. А, це ми, походу... Да, це ми до себе під хату приїхали. О, а це Макларен, то і Наваро. Вум. Що зараз буде? Ох ти ж, йо-майо. А це була наша хата. Це була наша хата. Ти собака. Ти в мене за все відповісиш. А вони ж і бешку забрали? Чогось? А бешка хіба їх? Я так і не поняв, чия це БМВ. Боже, хтось мені об'яснить. Хоча, якби я знав англійську, я б, напевно, розумів. Let's do this. Good. You're gonna need a crew.
Так, він на щось погодився, на пропозицію того чувака. Оу. Так, ми переключаємося на іншого персонажа, я так розумію. Focus, Mac. Gotta get through this. Find your smile. Гарний челик. Hey! Hush puppy. Big fan of your channel. It's hash tiger. Tiger selfie. No. Here we go. Roar. Come on, big roar. Блохери вони такі. Get in the car. Ну, ласточка в нього прикольна. Прикольна така, знаєте, щоб всі мене бачили. Дріфт? Дріфт? Серйозно? Окей. Погнали. Я, звісно, погано уявляю, як тут дріфтити. Ну, зараз щось ми спробуємо ісполнити. Ага, ну да. Спробували. Блін, я не знаю, тут управління, воно типа взагалі не розполага... Ой. Ну, зносить її непогано. Це да, але як тут дріфтити? От, ну що, ну як? Це... О май гад. Я не розумію. Так, ну давай оцей поворот пробуємо пройти. Добре, і що? Ага, ну да, і нас тупо розвернуло, ну. What the fuck? А це вже фініш, а нам, ми так і не дріфтанули. Бля. Місіон фейлед. Ну, понятно, що місіон фейлед. Щоб я там нормально зайшов. Ну, зараз спробую захист потримати. О, походу, зарахувало, є. Все, треба наступні пройти адекватно. Дам ще розгону. Ага. Ха-ха. Провіряйте, пройшов. Не, отут я маю нормально пройти. Добре. Зарахувало. Ну і тут 100% мало зарахувати. Є! Я пройшов. Фух! Я не знаю, я напевно вирізав пару невдалих спроб, тому що їх було нормально, десь біля 5 штук. Тіч. Ця гра не для дрифту. Він тут зроблений не добре, не файно, не подобається мені. Куди ти вже нас? Що далі нас відправляєш дрифтити? Не хочу я дрифтити. О. This car was already set up for drifting when you bought it. Duh. От, що це таке? Її носить. Вона, типа, зроблена там під дріфт якось. Її реально носить. Але це не контрольована якась діч. Тобто її носить, но як це законтролити, я не викупаю. От, що це таке? Ніби дріфтанула, а куди їхала, то я так і не зрозумів. Зустрічка. О, зараз буде м'ясо. Нормально. Субарик. Так, ми кудись приїхали. Дріфт тріал, ну само собою. Це значить була розминочка. Ясно. О, ми тут маємо набрати очки. Та ти що? Чи це не пісня? Ай. О, перший поворот, як вам? Так, йдемо далі на розгон. Чотко. 1500 очків ми набрали, коли потрібно 38 тисяч. Ну це нюанси. Боже, я дергаю ручник, вона просто скидує всю швидкість. О, пацики, я так хотів пройти цю гру. Пацики, да, дівчата.
Але я, походу, знайшов, де я буду її обсирати просто з ніг до голови. Це дріфт. Це не дріфт. Це діч. О, тут ніби щось нормально вийшло зробити. Так. О, я чуть-чуть не дотягнув. А, я дотягнув. Ви поняли лайфхак? Короче, приїжджаєте той. Приїжджаєте з боку фініш. Їдете далі, дріфтуєте, скільки вам захочеться, і вертаєтесь на фініш. Нормально. Нормально. О, Нежинка не витримала. Just like that. You're bored, aren't you? So bored, mate. Is Jess on it too? I'm working on it. Hey, Mac. Did you get a shot of me puking? Work faster. Ух ти. Downtown, Silverlock. Третя ночі. Оу, Audi. А це наша Джес. Ну, Джес, я так поняв, тащиться по спортивним седанам. Великим масивним машинам. Цікаво, цікаво. Ай-яй-яй, в пограбуванні працює. Водила. Just so we're clear, you're paying for two extractions, no matter who makes it out alive. Let's go. Гляди, там ту ручку КПП втикнула. Меся, як в ні в себе. Там коробка автомат. Ти мене не надуриш. То тобі... То вони та із форсажу викрали оцю фішку. Що коробку автомат там переключають як ручну кожних 5 секунд. Так, я так розумію, до нас зараз буде багатько копів, так? Давай, Аудюшка, давай. Жми. Ага, в нас є таймер, знову ж таки. А тут всі, всюди, куди ми їдемо, треба їхати на час. Да, Одюшка. Звісно, кобила така велетенська. Розганяється. Походу, розганяється гірше, ніж М5. Це, звичайно, мене не втішає, бо Ауді я дуже люблю. Давай Азотіка. Тут нам М5 вдалося вроді до 170 милі розігнати. О. Мій любимий дріфт присутній. Ні, ну дріфт тут. От якщо треба пройти 90-градусний поворот, це тема. Він тут реально чіткий. Но дріфтити на постійній основі, ну, по отим серпантинам, це діч. О, от ми от зайшли з сотки миль в 90-градусний поворот. Оце я називаю дріфт по нітфорспідськи. Що? А, ми висадили тих типів? Да? Походу, да. Вроді салон пустий. І куди ти нас відправляєш? Ой! Ну, я поправив чуть-чуть вуличний дизайн. А, і в нас знову є таймер. Ой-ой-ой. Ну, походу, у нас кожна подорож кудись це з таймером. Таке собі. Хоча тут і чекпоінти є, тобто ми тут не просто їдемо. Ми тут реально, типа, як кудись. Опа. Я взяв чек? Взяв. Бо я раз тут пропустив чек. По телефону з кимось розмовляє, а я ніс не розумію. Я на субтитри. Тут є російські субтитри, але... Читати мовою окупанта, це, звісно, не камільфо. Давай, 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 Ауді, дріфти. Ова, що ж я сповнив? Я думав, ще раз шибусь. О,
А, мы походу садили тих чудиків, куда з'їхали. І на наш слід вийшли. Ну таке собі. Ой-ой, ой-ой, куди їхати? Ой-ой-ой. Ну, ух ти. Ні в чому не винна машина постраждала. На! Оп. Так, пацаки, будемо з вами бавитись. Давайте бавитись. Ви ті мишки, а я котик. Хоча мало бути би навпаки. Але це Need for Speed, дітка. Бам! А, в смислі ти не здох, тебе там лоу ХП було. Що гониш? Ти так не гані. Ого. Що і сповнив? Нормально. Чисто. Влітають в мене. Нормально, нормально працюють. Робоча схема. Тільки отут ми робимо так от. Чіц. Нормально, нормально. Мусоровоз. На. Оооо. Хтось потерявся. Тихо, бля. От що це було? От мені щойно... Оті катсцени посеред гонок, вони трошки... Типа виглядає воно епічно просто капець. Але вони трошки... Трошки кончені, тому що я от щойно вийшов з катсцени і мені кидануло машину. І я через це поїхав у відбійник. От так от. Гарно. Так, там за мною ще якийсь пес тримається. Давай, закися мені. Хоча мінти теж на закисі, це... А вообще прикол, прикол десний. Ну, давай, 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 давай. Непогано. Ух ти, на! Було б гарніше, якби я в кінці не впаявся, але вже як є. А куди вона приїхала? Не до кінця зрозумів, куди вона приїхала. О, це вже ранок. Чи не ранок? Якийсь ангарчик. А, з їхнє лігвище. Та ти що? The best crew in town always gets a racer in the rush. So all we have to do is beat all the Silver Rock Street Leagues and I'm in. Mac will handle the off-road and drift. I'll do the rest. What about the house? They control every dirty deal in town. Well, that's where you come in. They'll have a bulletproof setup. Talk to your underworld contacts, figure out what it is, then we take it out. So, win the race, watch the house burn while we count our piles of cash. Simple. Fame, fortune. Leah Navarro getting what she deserves. You idiots are gonna get yourselves killed without me. Guess I'm in. Yes! Rav? You know we can't pull this off without our master engineer. You're so full of it. If you're that desperate, I'm in as well, and you can use my garage, but there are a few conditions. First... Woo! The crew's back together, baby! Serenity, no. Either of you fools even have a car? Oh, I sort of lost mine. It's a long story. Seriously? There are cars in the back. Clients who never paid. I'm surrounded by... Знову якийсь був незрозумілий для мене діалог. Опа! А що це таке? А це мені дають на вибір тачку? А, ну, Golf GTI це, звісно, лялечка красива. Но вона по факту нікуди не їде. Honda S2000, вона, походу, вообще їде. І вона лялечка, но не моє. А от оцей апарат, Buick, це пісня, і це навіть без яких взагалі сумнівів ми беремо його. Ти що, тапки які, та ти що? О, це ми зараз проти Рава нашого будемо гоцати. Ну, Buick, блін, чіткий, взагалі чіткий.
Погнал. Давай, давай. Разгон такий собі, ну. Ну да, після тих всіх машин це, звісно, трошки дрова, але нормально. Я так розумію, ну це наша тачка, правильно, бо наш 34-й геттер забрали. Але тачка була чітка. Так, о. Давай, азот, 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 пішов, пішов, пішов. 80 миль. Ти що, 100? Летимо. Давай, азотіка. 120. Чітко. А ну давай я тебе отак по красоті попробую обійти. Ти рав, не гані. Ти на трамплін там поїхав, я зрозумів. Дрифтонем чи не треба? Треба. Бам. Має таке враження, що 80% людей, які проходили пейбек, на початку брали оцей Бьюік. Я не знаю, чому мені так здається. А який то, який сенс цієї гонки протирава? Це ми, типа, випробовуємо нашу нову тачку? Чікс. А, ось ця шикана, да, він тут зараз обжене, бо він там напряму чалить. Непогано, непогано. Він прикольно, бо на такому багі погодство як грав. Мається на увазі не в грі, а в реальному житті. Це ж взагалі така діч не вбиває, ви чо? Красиво, пустелька така. Бьюік. Красивий чорний фініш. Та ти що? Я виграв. Even complete. О, ми почали вже якісь тут філки на їх заробляти. Взагалі пісня. Ага, тут нам якісь карточки зараз дадуть. Давайте право виберемо. Вихлоп. Окей. Екіп. Давай, екіпнем. Карта тут, звісно, капець. Велетенська. Так, тут якийсь салон. Так, нам тут пропонують якусь машину на вибір. А, це походу для раліне гонок тепер матачку обираємо. Так, народ, на цьому ми будемо закінчувати. У нас ця серія вже доволі довга. Тому всім дякую за перегляд. Наступна серія ми от почнемо прямо з цього ж місця. Виберемо зараз машину собі якусь. Всім дякую за перегляд. Якщо серія сподобалась, ставимо лайки, підписуємося на канал, все як має бути. До нових зустрічей.